Нагадую, ви дивитеся інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. Мешканці Дніпра звернулися на гарячу лінію телеканалу Д1 з проханням висвітлити тему проблемної дороги, яка роками заважає нормальному руху транспорту та пересуванню перехожих на вулиці Майдан-Озерний, колишній вулиці Боброва та на вулиці Пастера. Наша знімальна група виїхала на місце. Чи пам'ятаєте 9 травня 2022 року, коли у перші 3 місяці повномасштабної війни люди були налякані і розгублені? А міська влада у свою чергу цинічно зносила і руйнувала павільйони на центральному ринку Озерка з боку вулиці Боброва, нині вулиця Майдан-Озерний. Сьогодні люди частково відновили свій понівечений міською владою бізнес, але чиновники всіма способами демонструють свою байдужість у ставленні до людей. Роками містян турбують величезні ями, які утворилися на вулиці Майдан-Озерний та Пастера. Щоб у Філатово во дворі така дорога була, як тут, возле Озерки, по колено ями і колеса відпадають. Спасибо большое Філатову, молодець. Кіоски у людей поотжимав, а дорогу – о! Пані Валентина працює реалізаторкою на ринку з 1999 року. Каже, що останні роки дорога стала ще гіршою, а представників міської ради, які приходили і цікавилися життям містян, бачила всього один раз, коли приїхали нищити павільйони. Дуже погана, дуже-дуже. Завжди удивляємося, чому от в центр, це будемо говорити, що центр, хто відповідальний, хто має зробити. Ну, сложно. Вы понимаете, если вы проедете по этим ямам, это руйнация. Вы не знаете, может, вы когда-то приезжали сюда местный депутат? Не знаю. Не знаю. Проезжал, как рынок надо было разрушить. Вот это было. Дочка, да? Да, тоже. И вот дальше, вот полностью первый ряд был снесен. Вулиці Пастера та Майдан-Озерний користуються попитом серед водіїв. Але попри гострі ями, доволі відчутна і відсутність ливнівок, коли під час негоди проїжджа частина та пішохідні тротуари перетворюються на озеро з калюж. Але останні десь років 8-10 – це таке жахіття, я ніколи ще не бачив. Значить, ями, котрі по цій вулиці розташовані, є місця, в котрих вони досягають 50 сантиметрів. Діаметр ям досягає 4-5 метрів. Проїхати машиною неможливо. Якщо їхати, щоб не втратити собі колесо або не розрушити підвіску, люди заїжджають на тротуар. А тротуари, до речі, зайняті торговими ятками. І тому, я не знаю, міської владі або треба це дорити до кінця і робити тут заплави на байдарках та каної, змагання зробити серед містян, або влаштувати так, як згідно з законодавством, відремонтувати ці дороги. Це не будувати тротуари в тих місцях, де вони не потрібні. І класична ситуація. 2 місяці тому комунальники почали проводити роботи під землею, встановили аварійну огорожу і так її і залишили. Ми направляємо запит до Департаменту благоустрою та інфраструктури Дніпровської міської ради із запитанням, коли на вулицях Пастера та Майдан-Озерний проведуть роботи з благоустрою. Маргарита Сопельняк, Віталій Шалдов. Новини Д1.